Кінець навчального року в українських школах буде напруженим. Поки старшокласники готуватимуться до екзаменів, учні 5-8 класів писатимуть вперше за провадження міністерством контрольні роботи з української мови та літератури, іноземної мови, історії України та математики. Це ні в якому разі не екзамени, це контрольні роботи. Мета цих контрольних робіт, окрім якості освіти, ще й перевірити дієвість діючих державних стандартів. Хмельницький НВК номер 10. Контрольних робіт, які запроваджує Міносвіти, тут не злякалися ані педагоги, ані учні. Вчитель української мови Любов Ковальчук взагалі за те, аби повернути екзамени, які колись учні здавали в кінці кожного навчального року. Якби не мінялися документи, якості знань то не додасть. Контрольні роботи потрібні. Ну, але ми їх проводимо систематично в кінці року, навіть без міністерства. Не хвилюються перед контрольними роботами і вчителі математики. Попри те, що в Міносвіти задумали не афішувати завдання, аби школярі не змогли заздалегідь підготуватися до тестів, і педагоги, і учні вже встигли їх побачити і проаналізувати. Людмила Романівна складність підсумкових математичних тестів називає адекватною. З завданнями ми ознайомлені. Вчителі, які знають, що мають давати контрольну роботу, плюс батьки, які переживають за своїх дітей, знайшли можливість, поцікавились. І книжки є в інтернеті виложені. Мало того, що книжки, є і відповіді в інтернеті. З іноземною мовою важче. Чи потрібна контрольна робота у такому вигляді, як її пропонує Міністерство освіти, вчителі англійської мови однозначно відповісти не можуть. Кажуть, їм не вистачає роз'яснень. Історики ж мають зауваження до змісту самих тестів. Вони, мовляв, занадто деталізовані. Якщо говорити про 7 і 8 клас, я особисто далеко не впевнений, чи потрібна настільки шалена деталізація по датах і подіях, як це ми бачимо в тих тестах. Фактично ця робота є екзаменом. І тому, як кажуть колеги з інших кафедр, теж виникає питання, як оцінювати цю роботу. У школі, тим не менше, не панікують. Директор Святослав Ратушняк впевнений, учні навчально-виховного комплексу контрольні роботи напишуть точно не на двійки. Якщо учень вчився, наприклад, на 7 чи 8, то результатом написання ця контрольна робота може бути такий же ж приблизно самий бал. Якщо ж буде розрив великий в ту чи іншу сторону, то тоді вже виникають запитання, відповідно, чи вірно вчитель оцінив відповідно цю дитину, чи можливо заскладні відповідно ці завдання. Посадовці ж не втомлюються констатувати, якість знань українських школярів справді кульгає. Контрольні тести однакові для всіх шкіл і поділені на десятки варіантів для кожного класу покажуть реальну картину. Сьогодні повернулися до школи, що важливість школи віддається. Ну, по-перше, що екзамени враховуються випускні при вступі в вищі учбові на заклади. Ну і погодьтеся, всі ви мудрі люди. Ну не може бути такого, щоб 99% поступали в вищі навчальні заклади. Ну, неправильно це щось. А ще наголошують, це разовий експеримент. Чи будуть такі контрольні роботи у наступному році, вирішуватимуть після цьогорічних. Вікторія Бакалець, Іван Мовчан, Подільська панорама.